цьому році дуже сильно огірки побила попелнуха. Тля. Ця зараза. Ось вона. Та листочки вже пропадають, хоч прийшов вчора дощ. Скільки я його не оприскував. От таким способом. Під листочками оприскував. Нічого не допомагає, абсолютно. Купляв всяке гайно. Таке ось. Вонючка. Таке. Спеціальне. Чепуха натуральна. Такенько огірки єсть. От такі в нас. Бо ми їх поливали і создавалась волга, хоч коєяко. Все рівно попелиця перемагала. Ці огірки будуть пропадати. Але коли огірки залізають сюди, ховаючись, подивіться. Немає ніякої попелиці майже. Тобто підквасоли в тіні. Вони захищені. Також ця частина огірків не сильно побита. Бо тут тінь создається від кукурузи. От як бачите, це я вибрав учора огірки. Це ще не вибрав, прозівав. Огірочки є, в принципі, такі корнішончики красиві. Так що, якби отут сплошна тінь була, попелуха б ніколи б не розвинулася. Вона не любить тіні. От. Така в нас біда в цьому році. Огірки все рівно будуть, зав'язь єсть. Всі огірки ще єсть. Ось огірочки ще єсть. Ну, ця частина, де на всоння, пропаде, а ця виживе по-любому, бо зразу видно. Тепер піду покажу сусідський город, де огірки попелнуха з'їла начисто. Вже їм ніщо не поможе. Хоч і хазяйка оприскувала, але вже все, вон вона. Плантація запорена. Фактично, через день-два там один сушняк останеться. Бо вона на відкритій місцевості знаходиться, площа. Нема ні тіні, нічого. От такий вивод я зробив. Що треба тінити. Притіняти такою кукурузкою. Обсаджувати рядок. Буде все нормально.